А ось командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що вже через 2-3 місяці мобілізовані РФ будуть на полі бою в Україні. Таким чином, російське командування докомплектовує військові частини, які вже воюють проти України. Але це не регулярна армія, вони не мають досвіду, а тому Росія не зможе повноцінно відновити свої потужності. Поговоримо про це з нашим експертом. Олексій Гетьман у нас на зв'язку. Це військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, я думаю, ви вже бачили цей сюжет перед початком нашої включки про те, що такі дуже дивні мобілізовані потрапляють зараз в полон. А взагалі хочу почути вашу думку. Мобілізація, яка триває зараз в Росії, чи наскільки вона небезпечна для нас, скажімо так? Ну, будь-яке збільшення військовослужбовців ворога на лінії фронту – це є небезпека для наших збройних сил. Навіть якщо вони не погано підготовлені, навіть якщо вони не вміють толком стріляти, але все одно вони стріляють, все одно вони роблять певні військові дії, невдало, але якось, якимось чином вони це роблять. Це не може вплинути по великому рахунку на загальний хід війни, на те, що ми вже починаємо наступати, тому краще казати, що ми не контрнаступаємо, а що ми наступаємо, бо контрнаступ – це трошечки інше. Ми більше місяця по всій лінії фронту продовжуємо наступальні дії, тобто ми наступаємо. Ці люди, вони будуть чинити певний опір, але в порівнянні з тими військовослужбовцями Російської Федерації, які були на початку війни, і навіть ще влітку, це дуже велика різниця. Ну, правильно, ця людина полонена сказала, що їх підготували за 2 тижні. Якщо навіть людина колись служила в лавах Збройних сил, але пройшов певний час, там декілька десятків років, то за два дні щось пригадати дуже важко. По великому рахунку підготовка має тривати щонайменше місяць. Цих людей кидають як гарматне м'ясо не тому, що вони... Точніше, чому вони це так роблять, Російська Федерація? Тому що ті військовослужбовці, які зараз є на лінії фронту, в них в деяких частинах не вистачає вже 90% особового складу. А вважається, що якщо втрачено 30% особового складу, то військова частина перестає бути боєздатною, вона потребує докомплектації та ротації. Тому вони заповняють ці дири цими людьми, сподіваючись на те, що це якимось чином дасть можливість їм чинити опір чи робити якісь локальні наступальні дії. Я думаю, що вони це роблять для того, щоб, як кажуть російсько, отчитатись перед начальством, що комплектація проведена, що всі там військова частина боєздатна, але така частина, де знаходиться більше половини у таких новобранців, вона не боєздатна, і постійно їх будуть наші збройні сили знищувати. Я думаю, що там, враховуючи ту політичну ситуацію, яка є зараз в Російській Федерації, ми вже знаємо, що там в Москві починають арештовувати військовослужбовців, там перекрити центр Москви. Я думаю, що це вони роблять для того, щоб потім на когось перекласти провину за невдалі дії на нашому фронті. Тому це виглядає доволі дивно, коли вони намагаються укомплектувати на 100%, чи майже на 100% штатку якогось підрозділу, який знаходиться на полі бою, для того, начебто не розуміючи, що укомплектоване на 100% навіть військовий підрозділ, де половину таких мобілізованих, це не військовий підрозділ, це просто назва. Тому що вони роблять, трошечки незрозуміло, навіщо вони це роблять, але з іншого боку нам це спростить задачу для нашого наступу, для просування вперед. Тобто для нас це не є дуже погано, просто це знову виглядає дивно, ці дії Російської Федерації. Вони постійно нас дивують, але вони продовжують дивувати. Що скажемо, дивуйте далі. Зрозуміло. Ще хочу запитати, складне, мабуть, запитання. Ми вже з'явилися чутки про те, що російська влада намагається примусово мобілізувати чоловіків на тимчасово окупованих територіях, маю на увазі Херсонську область. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки це можливо і взагалі, а як бути в такій ситуації? Вони ледь не соломіть видавали російські паспорти. Якщо не соломіть, то видавали начебто під гаслами, що отримати російський паспорт, нічого страшного, все буде добре. Тобто це вони почали робити ще багато років тому. Я думаю, що вони це прораховували. Зараз, якщо людина має російський паспорт, вона згідно цього розпорядження, як їхнього президента про мобілізацію, вона має
обов'язок йти і служити в їхній армії. То якщо він ухиляється від служби в російській армії, він кримінальна відповідальність там до 15 років. Тому що робити людям, які залишились на тимчасово окупованих територіях? Ну, якщо ці люди вітали русський мір, на жаль, ну, по статистиці, в кожній країні під час війни, це не мається на увазі Україна, щоб не було ніяких образ ні за ці слова. Але по статистиці міжнародній до 15%, десь 15% людей стають колаборантами і приходять на бік ворога. Це, на жаль, така світова статистика. Тому ці люди, які ну, навмисно, розуміючи, що вони роблять, прийшли на бок Російської Федерації, отримали російські паспорти, то нехай тепер отримують російську зброю, йдуть воювати. Вони ж хотіли, так? Вони ж сказали, там, хоч камні з неба, хоч ще щось. Будь ласка, ви бійте своїх бажань, вони всі виконуються. Отримайте те, що хотіли. А от ці люди, які залишились в зв'язку з тим, що вони не могли переїхати, може там похилого віка родичі, може ще якісь дійсно важливі причини, чому вони не змогли це зробити, чи просто залишились, бо не встигли, бо окупація була доволі швидка. Єдиний вихід, що вони можуть зробити, це ховатись від цього призиву. Або якщо не вдалося ховатися, то отримати дійсно зброю, а потім просто, коли вони вже підійдуть до лінії фронту, переходити на наш бік з певна процедура вже озвучена нашими збройними силами, з прапорами, з білими, з піднятими руками. І тоді пояснити, що якщо ми застали взяти до рук зброю, я думаю, що навіть ніякої відповідальності, якщо навіть це громадяни України, я думаю, що на них якась кримінальна стаття не розповсюджується. І ще невеличкі статистичні дані. За цей час, за декілька днів, от, ну, з початку мобілізації, безвісти зниклих мобілізованих вже приблизно 1500 людей, я маю на увазі Російська Федерація. Тобто вони перебувають на лінії фронту. І потім вони зникають. Вважати в те, що їх десь вбили і вони десь загибли, і просто не можуть знайти їхні тіла, ну це навряд чи. Це, скоріше за все, люди, які от роблять так, як ми зараз з вами порозмовляли, вони просто переходять на бік, ну, здаються в полон або повертаються в країну, пояснюючи, що їх силами змобілізували, що ви їх просто примусили взяти до руки зброю, але вони не збираються воювати проти своєї країни, тому вони просто прийшли і ще дякувати їм принесли зброю та БК. А ще, якщо танк пригонять чи БТР, то ще там буде певна матеріальна винагорода. Так що тут це неприємна ситуація, що змушують людей робити, але вихід завжди, якщо його шукати, він завжди є. Дякую, це дуже важливо те, що ви зараз кажете. А ще хочу запитати, якщо ми говоримо, ви вже казали про колаборантів, які взяли зброю та пішли воювати проти свого народу. Ми бачили, як ну, так звані військові, так званих ДНР та ЛНР, в них починалися там якісь бунти всередині. Ми бачили і чули, коли військові, так звані ЛНР, не хотіли йти воювати за ДНР, скажімо так. На вашу думку, це може до чогось призвести, щоб ми побачили там якісь великий спалах, скажімо там. Так. Ви знаєте, нам би цього дуже хотілося б, щоб вони врешті-решт розвернули зброю проти тих людей, які їх примушують іти воювати, класти своє життя. Ми на це сподіваємося. Багато разів з різних ефірів різні люди казали, що хлопці, які мобілізують там з Москви чи з якихось великих міст, що ті люди, які охороняють Кремль, їхнє зброєння набагато слабкіше, чим зброя Збройних сил України, проти яких вони намагаються воювати. Щоб подумати, де вам простіше що зробити. Бунти починаються, але ви знаєте, в російській армії залишилось те, що було колись в радянській, ви про це багато жартували, це так звана дідівщина, коли діди починають гнобити молодих, і там це відбувається. Ну, ми ж читали про ці випадки, коли прийшли мобілізовані, а ті, хто там служили, почали забрати в них мобільні телефони, якісь речі. Але ну, тут трошечки вже інші часи, така дідівщина, яка була в Радянському Союзі, вже, як то кажуть, не проходить. Тому ці молоді наваляли цим старослужбовцям, і там виникли певні конфлікти. Сподіватися на те, що вони розвернуть зброю, скоріше за все, це буде... Ну, знаєте, щось на кшталт часів 15-16 року, але попереднього сторіччя Першої світової війни, коли російська армія тікала з лінії фронту, почалися безлад почався всередині країни. І, скоріше за все, от вони так будуть робити. Вони можуть перетворитися на невеличкі групи озброєні, незаконне озброєне формування це буде. Але зорганізуватися в якусь єдину силу, яка зможе зробити якусь революцію чи якийсь майдан, поки що на цього предпосилок немає, тому що для цього потрібна ну, якась структура, навколо якого вони будуть організовувати.
відбуватись. А так це розрознані невеличкі групи. Вони теж це не дуже погано для нас. Це погано для Російської Федерації, хай так їм і треба. Але сподіватися на те, що це буде якийсь централізований рух, навряд чи. Це буде невеличкі збройні групи, які, ну, Бог знає, чим будуть займатися. Може, здадуться полон, може, будуть займатися розбоєм. Ну це ж, ну це притаман Російської Федерації. На жаль, це може бути. Але це послабить їхню армію і дасть нам змогу швидше просуватись до наших кордонів і звільнити всю нашу територію. Зрозуміло. Дуже вам дякую за цю розмову. Бажаю гарного дня. Друзі, це був Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни.